Неділя, 9 ранку, етер наживо на п'ятому. Мене звати Сергій Барбо і далі про головне з України і світу. Російський Брянськ атакували безпілотниками. Про це повідомляють місцеві жителі і ширять відео з місця події. На кадрах чути звуки прольотів дронів, а потім вибухи. Міністерство оборони РФ пише про збиття буцімто 17 безпілотників у кількох регіонах, зокрема на Білгородщині, Брянщині і Курщині. Чотири шахеди і один безпілотник не встановленого типу знищили повітряні сили цієї ночі. З тимчасово окупованого Криму ворог запустив 4 ударних безпілотники. В результаті повітряного бою усі вдалося знищити. Їх підбили у небі над Київською, Вінницькою, Хмельницькою та Кіровоградською областями. З тимчасово окупованої Херсонщини росіяни запустили 5 безпілотників не встановленого типу. Захисники неба приземлили один такий дрон на Миколаївщині. Зранку ворог шахедами атакував Миколаїв. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Через ворожий удар пошкоджена будівля готелю. Спалахнула пожежа, її оперативно загасили. В іншому готелі поруч вилетіли шибки, пошкоджені автомобілі. Крім того, опонівечений об'єкт інфраструктури минулося без постраждалих. 2 дрони летіли по Нікополю. Через удар спалахнув приватний будинок. Повідомив про це голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пожежу загасили, постраждалих немає. Місцева влада уточнила наслідки учорашньої атаки по Дніпровському районі. Там пошкоджений будинок, господарча споруда, лінія електропередач. Людей не зачепило. Сили оборони завдали 16 авіаударів по районах зосередження особового складу противника минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найгарячішим напрямком на лінії фронту залишається Авдіївський. Там наші воїни відбили 35 атак біля населених пунктів Новокалинове, Керамік, Уманське та Нетайлове. На Куп'янському відтинку ворог здійснив 13 невдалих спроб прорвати оборону. Збройні сили України 14 разів стримували наступ на Лиманському напрямку і 13 на Новопавлівському, неподалік населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Водяне та Побєда. На Оріхівському напрямку сили оборони відбили 2 штурми. Збройні сили України демобілізували 1096 окупантів минулої доби. Як повідомляє Генштаб, загальні бойові втрати ворога вже перевищують 466 тисяч. 11 ворожих танків наші захисники перетворили напередодні на іржавий непотріб. Непридатним стали ще 2 десятки бойових броньованих машин. Не тероризуватимуть більше українські міста і села ще 43 артилерійських системи ворога і 1 реактивна система залпового вогню. Не дорахувався ворог одного засобу протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 22 ворожих безпілотники, а також автопарк ворожої армії поменшав на 43 одиниці автомобілі. Також у загарбників мінус 3 одиниці спецтехніки. Роковини обстрілу Умані. 28 квітня 2023 року російські ракети атакували місто. Це сталося близько 4 ранку. Ворог поцілив у 9-поверхівку і фактично знищив один з під'їздів. Росіяни вбили 23 людини, зокрема 6 дітей. Кілька поверхів зруйновані були вщент. Загалом, через цей удар у місті були пошкоджені близько 10 багатоповерхівок. За словами військового керівництва, окупанти били з бомбардувальників Ту-95 з акваторії Каспійського моря ракетами Х-101 та Х-555. До України їде багато зброї. Після піврічної тиші сили оборони врешті дочекалися допомоги від Сполучених Штатів. Україна отримає більше сотні далекобійних ракет «Атакамс», а також велику кількість касетних боєприпасів. І це ще не все. Допомога їде і від Іспанії, і Великої Британії. Ще один рекордний пакет оголосили Сполучені Штати. Як такий арсенал зброї допоможе змінити ситуацію на фронті? І чи зможе Україна перехопити ініціативу на полі бою? Розпитувала експертів Марта Шикула. Цього моменту українські військові чекали останні півроку. Вони були чи не найтяжчими за період повномасштабної війни. Ворог активно наступав по лінії фронту, гатив ракетами та дронами по містах, знищував інфраструктуру та енергетичні об'єкти. Зупиняти окупантів було нічим, як і збивати всі повітряні цілі. Нині військові аналітики прогнозують кардинальні зміни. Усе через те, що їде дуже багато різних видів зброї. Ну, по-перше, те, що очевидно, це те, що найбільша була проблема за останні півроки, поки ми не бачили допомоги від США, це артилерійські боєприпаси калібру 155 і 105 мм.
за нестачі артилерійських боєприпасів, ну, в якійсь мірі сталося те, що ми постійно відступаємо на всіх ділянках фронту. Ми там Авдіївку втратили, втратили населені пункти поблизу Часового Яра і так далі. Це все сталося, тому що ворог зараз має набагато більше артилерійських боєприпасів. Нині на фронті радіють та з нетерпінням чекають поповнення, бо будуть боєприпаси, буде відповідь ворогу, кажуть військові. Ми зможемо відчути більшу спроможність вражати ворога артилерійськими системами на підступах. Адже треба чітко говорити, що коли у нас будуть достатню кількість артилерійських боєприпасів, ми будемо тримати ворога на безпечній дистанції. А от ворог на безпечній дистанції триматися не зможе аж ніяк. Усе через славно звісні атакамси. Україна нарешті отримала більше сотні цих далекобійних ракет. Про це пишуть західні ЗМІ та підтверджують у Білому домі. Їх нам передали ще в березні. США відправили таємно. Це означає те, що на відстані до 300 кілометрів тилу противника буде знищуватися будь-що. Логістичні бази, склади палива, скупчення особового складу, аеродроми і так далі. І саме головне те, що ми бачимо, що російські системи, ті самі С-400, вони не можуть збивати американські балістичні ракети. Якщо взяти випадок Джанкоя, то там повітряна тривога була об'явлена вже після удару. Якась ймовірність того, що може бути знищений Кримський міст. І жахати РФ у Чорному морі, бо вже добре відомі ракети «Шторм Шедоу» знову будуть в Україні. Згадайте, як феєрично вони цілили по кораблях РФ та рознесли штаб Чорноморського флоту Путіна. Ракети у списку найбільшого пакета допомоги від британців. А ще там системи ППО, бронетехніка, безпілотники та керовані авіаційні бомби. Дуже схожі на ті самі каби, від яких потерпають наші військові на передовій. Та не британцями єдиними. Данія збільшила допомогу майже на 600 мільйонів євро. А ще разом із естонцями передали Україні 2 патрульні катери для захисту моря. Це серйозні пакети, і вони дійсно дозволять нам стабілізувати обстановку на фронті, незважаючи на те, що ми маємо там зараз певний каскад проблем. Та найбільша проблема, кажуть аналітики, протиповітряна оборона. Тому засоби ППО та ракети до них – найцінніше, що ми отримаємо від партнерів. Крім США та Великої Британії, партію ракет для «Петріот» підсилює наше ППО «Іспанія». Основні акценти поставлені зараз на засобах протиповітряної оборони. У нас є, звичайно, позитивні очікування, але ми розуміємо, що темпи наразі такі, які ще не дозволяють дуже відверто радіти. Такий доводиться стриманий оптимізм. Йдеться мова про, можливо, кілька комплексів «Петріот», інші комплекси меншого радіуса дії. І ми сподіваємося, що таким чином і в тилу, і, можливо, навіть на фронті буде спокійніше працювати через те, що домінування російської авіації в повітрі буде зупинене. Є і ракети, і зенітні засоби, як протиповітряні, так і протиракетні оборони. Це дуже важливо для нас, які могли би протидіяти такого роду діям. Крім того, ми відновлюємо, скоріше всього, програму «Франкенсам», коли з елементами зенітних ракетних радянських комплексів додаються американські ракети «Спароу», «Сайдвіндер» і такі елементи, як «Бук», «Куб», а також «С-300». Використовуються з цими ракетами, і таким чином масштабується кількість протиповітряної оборони. Але і цього буде недостатньо, щоб повноцінно закрити небо над фронтом та тиловими містами України. Не могли зразу дати нам десь десяток, і від цього оборона Сполучених Штатів Америки аж ніяк би не постраждала, навіть якщо б вони вели війну одразу проти Росії і Китаю одночасно. Аж ніяк не постраждала. От. Тому мені це дуже мене турбує, і як військового спеціаліста я не розумію, чому так Байден та його воєнні керівники не роблять такої допомоги. Нам зараз дуже потрібна протиповітряна оборона, тому що вона душить наш тил, нашу воєнну промисловість.
нашу енергетику. У перспективі ППО буде більше. Принаймні так обіцяють країни, що беруть участь у зустрічі у форматі «Рамштайн». Напередодні вона відбулася онлайн. Союзники України ухвалили новий пакет допомоги. У ньому як боєприпаси, так і снаряди для систем протиповітряної оборони. Окрім того, США анонсували про додаткову підтримку зброєю на 6 мільярдів доларів. Цей пакет готують у межах програми «Ініціатива сприяння безпеці України». У списку ракети для комплексів «Петріот» та «Насамс», артилерійські боєприпаси, снаряди для «Хаймерс», безпілотники, ракети класу «Повітря-Земля» для винищувачів. Утім, це плани на декілька років. Україні потрібно більше артилерії та бронетехніки, щоб захистити своїх людей і повернути свою територію. І ми зробимо все можливе, щоб допомогти їй. Пані та панове, боротьба України за волю має значення для нас всіх. Якщо Україна впаде, то Європа потрапить під тінь Путіна. Тому ми, як і раніше, сповнені рішучості стримувати подальшу агресію Росії, зокрема проти наших союзників НАТО. Зброя від союзників от-от буде на фронті. Частину боєприпасів Україна отримає днями. Додаткові партії озброєння доїдуть впродовж місяця. Експерти кажуть, Росія спробує скористатись цим вікном і посилити повітряні атаки і штурми найближчим часом. Марта Шикула, «П'ятий канал». Державний секретар США Ентоні Блінкен завершив свій триденний візит до Китаю. Вашингтон і Пекін сподівалися на плідні результати і поліпшення відносин. Але чи принесли переговори такий результат? На якому рівні відносини зараз між двома важковаговиками геополітики, розповість Анастасія Кокалко. Чи скрасне крига? 45 років виповнюється дипломатичним стосункам Китаю та США. Держсекретар Америки Ентоні Блінкен з візитом у Піднебесній. Пробув там з 24 до 26 квітня. За ці насичені дні урядовець провів низку зустрічей на найвищому рівні. Відбулися переговори з президентом Сі Цзіньпінем, з міністром закордонних справ Ваном Ї та ще з багатьма найвпливовішими чиновниками. Хоч урядовці з обох країн чемно запевняють, що стосунки налагоджуються, заяви, які лунали з їхніх вуст, свідчать про інше. Вашингтон обурений активною підтримкою Китаю і Росії. Пекін постачає Москві матеріали для виготовлення зброї. До цього ж цими днями Китай надав причал російському вантажному судну «Ангара». Воно постачає північнокорейську зброю до країни-агресорки та перебуває під санкціями США. Тож Білий Дім всіма способами намагається переконати Пекін перейти на світлий бік. Тривалі розмови, і без погроз санкціями не обійшлося. Блінкен відкрито критикує позицію Китаю. Твердить, США можуть відрізати низку китайських банків від світової фінансової системи, якщо країна не перестане постачати озброєння РФ. Китай є провідним постачальником мікроелектроніки, нітроцелюлози, яка має вирішальне значення для виробництва боєприпасів, ракетного палива, що їх Москва використовує для нарощування своєї оборонної промислової бази. Бази, яка випускає ракети, безпілотники, танки та іншу зброю. Їх президент Путін використовує для вторгнення в суверенну країну, знищує її електромережу та іншу цивільну інфраструктуру, вбиває невинних дітей, жінок і чоловіків. Росії було б важко витримати напад на Україну без підтримки Китаю. За словами Блінкена, Пекін не може розраховувати на поліпшення відносин з Європою, поки підтримує найбільшу загрозу європейській безпеці з часів завершення холодної війни. Китайська сторона на такі заяви відмочуватися не стала. Речник МЗС Китаю Ван Венбінь на прес-брифінгу в Пекіні звинуватив США в лицемірстві і ненароком розкрив карти. Китай таки на боці Росії. Це вкрай лицемірно та безвідповідально з боку США ухвалювати законопроєкт про масштабний пакет допомоги Україні та водночас робити безпідставні звинувачення проти нормального економічного та торговельного обміну між Китаєм та Росією. Основна причина української кризи полягає в давніх регіональних конфліктах безпеки в Європі. Єдиний спосіб вирішити цю проблему – врахувати законні інтереси всіх сторін та встановити збалансовану та ефективну структуру європейської безпеки шляхом діалогу та переговорів. Утім, Пекін твердить, буцімто не є стороною в конфлікті, не підкидав дров до багаття і аж ніяк не отримував з цього прибутків. І вимагає від США перестати перекладати відповідальність, натомість докласти більше зусиль для врегулювання конфлікту. Український дипломат Костянтин Єлісєєв вважає, що в цих переговорах зацікавлені обидві сторони. Китай має неабиякий вплив на низку країн глобального півдня, що є безпосереднім інтересом США. В той час як Пекін не хоче допустити перемоги Трампа на прийдешніх виборах. За минулої його каденції між США та Китаєм відбувалася справжня торгівельна війна.
Китай готується до можливих санкцій в разі, знов-таки, обрання Трампа. І саме з цієї точки зору вони розглядали візит Блінкена як з тим, щоб показати, що Китай насправді готовий до прагматичної співпраці. Нагадаю, що на сьогодні товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами один з найбільших в світі. І США є найбільшим торговельним партнером Китаю. Звичайно, Китай, який ґрунтує свою політику на економіці, не може цього ігнорувати. Офіційною позицією урядів досі залишається курс на партнерство, а не на супер. Утім, прохолодні відносини, які тривають роками, зберігаються. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». Спеціальні детектори, що відстежують ворожі дрони. Новинка військової справи. Ще шини для КРАЗів, КАМАЗів і Уралів. Пресувна майстерня на колесах. Таку техніку та обладнання отримали дві артбригади від благодійників. Докладніше Олександр Карамушко. Наш девіз бригади – битися, а не журитися. Про це хоробро та браво, каже військовий артилеріст. Він переконаний, щоб точно не зажуритися та перемогти, треба багато нової техніки на фронт та всі комплектуючі до неї. Наприклад, ось такі величезні шини для вантажівок – КАМАЗ, КРАЗ та Урал. Шини – це основна комплектуюча для підвозу боєприпасів, для виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій. Артбригада постійно перебуває у Русі, тож техніка ламається у неочікувані моменти. Найчастіше проколюються шини, а ремонт без модерних прилад займає занадто багато часу. Коли почалась повномасштабна війна, дуже багато таких випадків було. І, в принципі, особовий склад своїми силами міняв колеса. Колеса взагалі-то можуть ходити і тиждень, і два, тому що їх дуже січуть осколками. Щоб полегшити непросту задачу двом артбригадам, ось такий трансформер на колесах. Сучасна війна – це не лише зброя, окопи, а це також сучасна пересувна техніка з міцними колесами та надійними шинами. Проте шини, вони часто лопаються, ріжуться, ламаються, тож потребують постійного ремонту. А ось така пересувна шиномайстерня на колесах, вона значно полегшить роботу кожної бригади та зробить її більш ефективнішою. У майстерні є всі сучасні приладдя, щоб швидко збалансувати та заштопати кожну шину. І зробити це оперативно. Нам потрібно це однозначно. Ми до цього не мали. Тепер будемо працювати на виїздах. Що зможемо, то будемо робити, що в наших силах. Шинотаж нам потрібен для того, щоб була мобільність. Мобільність – це в першу чергу, що необхідно. Швидко доставити, обслужити машинку, подивитися, що до чого. Техніку військовим привезли п'ятий президент України Петро Порошенко та волонтерська організація «Справа громад». Благодійники також вручили воїнам новинку – дефіцитні детектори дронів під незвичною назвою «Цукорок». На сьогоднішній день в кожному окремому механізмі, розташувавши «Цукорок», ви будете бачити можливості атаки ворожого безпілотника. А проінформований – значить озброєний. В рамках якої програми це робиться? Це програма натівська, називається «Save Soldier» – «Захисти воїна». Маленькі прилади фіксують будь-який дрон ворога. Європейська солідарність уже замовила за кордоном, комплектуючи на 1000 таких детекторів. Військові кажуть, опанують нову технологію якнайшвидше. Головне, щоб вона допомогла нашій спільній перемозі. Перш за все, це своя держава, своя мова. Ну, своє, все своє. Адже ти вдома, і це твоє найрідніше. Де б ти не був, все рівно хочеться додому. Олександр Карамушка, «П'ятий канал». Шукають лікарів і трактористів. Працевлаштування в Україні за 2 роки повномасштабного вторгнення витримало чимало змін. Це і відтік кадрів, закриття підприємств, переміщення компанії і поява нових вакансій. Ринок праці стабілізували, кажуть фахівці, але він суттєво відрізняється від довоєнного. Що змінилося? Які вакансії пропонують, а які в дефіциті? Дізналася Яна Лимаренко. Активно зараз друкується костюм літній польовий для жінок. Це жіночі брюки та жіноча куртка.
Викава для майбутніх викрійок видруковує Оксана Науменко. 2 місяці, як жінка влаштувалась у швейну компанію. Вона переселенка з Харкова. Там працювала конструкторкою-модельєркою. Черкасах спочатку пішла шити штори, але хотілося більшого. Пройшла стажування, мені все сподобалось, все влаштувало. І мене працевлаштували вже офіційно. Я тут працюю вже 2 місяці, мені все подобається, я сподіваюся, що я теж. Для мене було складно те, що все ж таки Черкаси не швейне місто. В моєму місті більше швейних підприємств, а тут замало, і тому в цьому була складність, і моя спеціальність не така потрібна тут. Працівників бракує, каже директор Ярослав Скрипник. Його швейна компанія релокована, мав 6 підприємств. І 5 із них лишилися в окупації. Після визволення частини Херсонщини відновив роботу одного та ще 3 відкрив на Черкащині. У них працевлаштовані 300 фахівців. Шукати працівників із нуля складно, каже чоловік. А роботи чимало, працюють на замовлення ЗСУ та інших силових структур. Є і вакансії і швачок, і технологів, і розкрійників, і конструкторів, і механіків. Тобто вакансії є, постійно оновлюємо кадри і збільшуємо. Тобто ми якби ростемо, з кожним роком відкриваємо нові підприємства. До речі, на цей рік у нас в планах ще відкрити одне підприємство на Черкащині. Тому, звісно, будемо добирати людей. З кадрами проблема є, але ми її активно займаємося. Шукає робітників і художній музей. Нещодавно закрили посаду господарчого працівника. Шукали саме чоловіка, бо жінкам важко переносити важкі предмети мистецтв. Було багато вакансій, але в мене досвід робітника на виробництві, але я шукав роботу, яка більш така релаксуюча, більш цікава. І коли запропонували вакансію в Черкаському художньому музеї, я залюбки пішов на цю роботу. Да. Коли сюди прийшов, мені дуже сподобався колектив. І сама робота, допомагати вузьким спеціалістам, це дуже приємно. Я одночасно і захоплююсь ними, і одночасно мені подобається самому тут працювати. Але це не єдина вакансія, яку пропонує музей. Людей там шукають постійно, адже половина їхніх працівників виїхали за кордон. Фахівці залишились там, вони чекають кінця війни, вони не збираються повертатися, хоча ми на них чекали, а працювати треба. Звернулися до центру зайнятості, звернулися, ми там почали допомагати. Але знову-таки дуже-дуже складно, тому що відтік відбувся, фахівці поїхали, хлопців, чоловіків фактично дуже-дуже мало, а вони нам теж музейні потрібні, бо це сильні руки. І тільки дякуючи центру зайнятості ми трішки справляємо. 5000 вакансій пропонує центр зайнятості на Черкащині. Зараз одночасно мають 6000 шукачів роботи. Серед них 80% – жінки. Хоча до повномасштабної війни жінок та чоловіків було майже порівну. Найбільше шукають роботу лікаря, менеджера, зварювальника, слюсаря та тракториста. Сьогодні роботодавці потребують різні професії, спеціальності, але є в дефіциті саме робітничі, як ми кажемо, чоловічі професії. Токарі, слюсарі, будівельні професії. Хоча на сьогоднішній день є потреба в кухарях, в продавцях, в менеджерах, велика потреба в лікарях. На початку повномасштабної підприємства закривались, а фахівці масово їхали за кордон, розповідають у центрі зайнятості. Лише торік ринок праці дещо вирівнявся. Частина підприємств поновила роботу. Свої вакансії запропонували ревоковані підприємства, а працівниками стали переселенці. Кого не влаштували, запропоновані професії в центрі зайнятості направляли на навчання. Майже 350 осіб проходили професійне навчання, перенавчання, а ті клієнти, які не мають статус зареєстрованого безробітного,
вони можуть отримати ваучер для того, щоб здійснити професійне навчання, перенавчання. От в поточному році вже більше ніж 140 наших клієнтів отримали ваучер. Загалом цьогоріч на обліку в центрі зайнятості перебувало 10 тисяч осіб. Чверть із них уже знайшли роботу. Щоб запропонувати свою вакансію або знайти робоче місце, необхідно просто звернутися до центру. Зробити це можуть усі охочі. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, П'ятий канал. О пів на 12-ту повернемося з оновленим випуском «Часу новин». Далі дивіться трансляцію Богослужіння Православної Церкви України.